Ресурс, який ми отримали, це вже понад 800 мільйонів від усіх партнерів, надійшов на рахунки благодійних фондів і благодійного рахунку «Ахмадит». Разом з державними коштами буде в пріоритеті відправлений на усунення наслідків терористичного акту в першому корпусі, новому корпусі. Також він буде відправлений на медичне обладнання, яке постраждало, про що я скажу. І потім будуть кошти ці спрямовані на проєктування і будівництво оцього нового корпусу. Уряд і держава дофінансує потім того, що не буде вистачати. Звичайно, ми зараз працюємо фактично в повному об'єму для того, щоб наші діти отримали достатню допомогу, не гіршу, ніж отримували тут, для того, щоб вони були доліковані, вилікувані і виписані благополучно з тих лікарень, де вони зараз вже знаходяться. Нас розриває. Від болю, від цього всього, але все буде добре. Ми сильні, ми викарабкаємося, і Україна сильна. Thank you.